На базі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 64 перші тижні літа працював табір англійської мови. Я хотіла сказати, що учні і учителі нашої школи завжди стараються брати участь у багатьох освітніх проєктах. І у минулому році, коли проходив рік англійської мови, серед запланованих заходів була участь у різноманітних проєктах. І діти разом з учителями англійської мови вирішили попробувати свої сили в проєкті «GoCamp». Ми перемогли. Цей заклад відвідав волонтер із Ізраїлю. В себе на батьківщині він вдало склав іспит по вимогам міжнародної програми і тому завітав до Миколаєва. Мені подобається ця програма, тому що вона об'єднує багато людей з різних країн. Також люди мають можливість відвідати Україну. Наприклад, я маю тут друзів. Я вже приїздив до України до цього. Інші люди мають сім'ї тут, в Україні. Я зустрів людей з інших країн, з Європи, Канади, США. Було приємно побачити, що ми всі різні, маємо різні професії, з різних місць, але ми всі робимо одну справу тут, для майбутнього покоління. Я вважаю, це дуже корисна програма. Діти вчаться спілкуватися англійською мовою. І саме головне в цій програмі – діти повинні перейти мовний бар'єр. Це дуже важливо, бо дуже вони сковані. Вони можуть говорити на уроках між собою, з вчителем, а коли потрапляє в колектив інша особа, я маю на увазі волонтера, вони вже бояться, почуваються безкуто. Діти в таборі поділені на два загони. Перший – для 4-5 класів – Smart Angels, тобто розумні янголята. Вони раді всьому. Вони готові працювати, співати, танцювати, виконувати будь-які діяльності, які їм готують вчителі. Другий загін – для 5-9 класів – Explorers – дослідники. Вони більш специфічні, вони не завжди такі активні. Інколи вони хочуть грати, але більш такі пасивні ігри. Ну, теж з ними цікаво, ми теж з ними працюємо, надихаємо їх на створення проєктів. Ви можете подивитися, які проєкти вони у нас створили за два тижні існування нашого табору. Щодня діти вивчають нову тему, отримують нові цікаві завдання, нові знання та нові враження від участі у міжнародній програмі GoCamp. Ми робимо цікаві проєкти, ми робимо стінгазети, аплікації на різні свята. It's very nice to work with the kids. Дуже приємно працювати з дітлахами. Також приємно, що є можливість, окрім спілкування англійською, ще й дізнатися багато корисного для життя. Діти можуть покращити англійську. Я допомагаю навчати дітей здоровій їжі, здоровому способу життя. Справді, дуже приємно знати, що я маю позитивний вплив та позитивний внесок. Сьогодні я спробую стати справжнім членом цього табору. She will be with us. Вона буде з нами весь день. Давайте привітаємо її. Давайте приймемо Олену до нашого загону. Візьміть краватку та зав'яжіть її. Щоранку усі учасники, аби розпочати роботу у гарному гуморі, долучаються до бадьорого флешмобу. Він мене заряджає енергією і мені весело. Є від уподоби англійська. Вона розуміє, що знання їй знадобляться. Бо потім, коли я виросту, я, може, поїду за кордон і буду розмовляти англійською мовою. Заняття розраховані лише до обіду, а наша програма – лише на півгодинки. Тому у нас вона вийде дуже насичена. Ми будемо розмовляти про їжу, готувати її та влаштуємо пікнік. А який же відпочинок без ігор? Їх сьогодні буде вдосталь. Отож, розпочнемо. Beat. Turnip. Fry. Turnip. Fry. Onion.
бачите коробку. Всередині знаходиться багато запитань. Ви повинні дістати питання та відповісти на нього. Гаразд? Хто буде першим? Чи любиш ти пити мінеральну воду? Так, дякую. Що ти зазвичай п'єш на сніданок? Я зазвичай п'ю чай. Це овоч. Це продукт. Картопля! Група старших діточок розважається по-своєму. Заглянемо на хвильку і до них. Ми намагаємося, щоб вони більше спілкувалися, говорили між собою. Але ми так само використовуємо, наприклад, такий метод, як icebreaker, називається лідокол. Тобто, щоб побороти якусь сором'язливість між собою, це різна активність, діяльність, пісні, ігри різні. І це подобається дітям. Перший день він пішов працювати з нашою групою. Можливо, йому було цікаво з більш старшими дітьми поспілкуватися, але вони дуже були неактивні. І навіть Чен нам про це казав, що неактивні діти. Але от другого дня ми зробили їм зауваження, вони просто засипали його запитаннями. Я багато цікаво дізналась про його країну, про звичай цієї країни. А про звичаї своєї країни ви щось розповідали? Так, у нас був урок про Україну. Ми дізнавалися відомі місця в Україні, відомі міста. I visited two big museums. One is the shipbuilding museum. Я відвідував два великих музеї. Один – музей суднобудування, та інший, я точно не пам'ятаю назви, але він великий. Він про етнографію, природу. Там багато опудал тварин. Він також про історію Миколаєва. It's also about the history of Миколаїв. Та повернемось до нашої кулінарії. Yes, I can. Can you do the chopsticks? Yes, I can. Can you go and have glass? Well, let's do it. Mug. Yes, I have several. More than one run. Have you got a frying pan? Yes, I have. Have you got a knife? Yes, I have. І хоча вчителі табору намагались якомога більше урізноманітнити заняття, та все ж для дітей це був справжній урок. Що це? Миска! Добре. Що це таке? Виделка! Так, це так. У нас була тема кулінарія, і нам здавали питання, наприклад, про кастрюлі чи про якісь предмети кухонь. І треба було про них говорити на англійській. То що це? Не будемо відволікати і заважати. Ходімо на вулицю. Там на нас вже чекають.
ми беремося за руки і вішаємо комусь на руку обруч. Потім отак от через нього ми пролазимо. Англійської мови, тому що в мене мама вчитель англійської мови. Я зайняла друге місце в городській олімпіаді з англійської мови. Дітки тут вчаться, а мені тут спокійно, я з волонтером спілкуюся добре. Наступна гра – на спритність. Треба, щоб двоє друзів стали одним між собою. Між ними треба поставити кеглю. Один говорить частини тіла на англійській мові. І коли він каже «cube», то треба швидко взяти кеглю. А той, хто не вспів взяти кеглю, той вибуває з гри. Що таке «cube»? «Cube» – це на англійській мові кегля. Валерія показала нам, які можна називати частини тіла. А ви запам'ятовуйте. «Nose», «ears», «mouth», eyes, fingers, shoulders, hairs, foot. Леня! Fingers, knees, shoulders, hair, head, нашій парі перемогла дружба. Наступна гра на уважність. Я думаю, ви і самі зрозумієте чому. Банана, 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 apple, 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 банана, банана, orange, apple, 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 orange, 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 banana. В останній грі на свіжому повітрі з дітьми цієї групи потрібно знати імена всіх учасників. От є стенка така, і на другому боці є чоловік, стає під стінку, і з другого боку, і потім на one, two, three, і відкривається стінка, і ти должен швидко назвати ім'я цього учня. Тобі важко було грати чи ні? Ні, тому що я всіх знаю. Two, one. Yeah. Лена. Three, two, one. One. Three, two, one. Лена. One. Поки ми розважались, старші учні розпочали приготування смаколиків на пікнік. Не хвилюйтесь, я встигла дізнатись ексклюзивний рецепт. What are you doing? I make a sandwich. Я беру булочку, сир, салат і помідор, потім я накриваю булочку. Сендвіч вже не асоціюється з фастфудом. Це повноцінна їжа, яка може бути не лише смачною, а й корисною. Це різновид бутерброду. Його головна відмінність в тому, що він складається з двох і більше шматочків хліба, між якими знаходиться начинка. Юним історикам повідомляю, що з'явився сендвіч в його сучасному вигляді в Європі приблизно 500 років тому. Французький варіант сендвіча – крокмасьє, італійський – паніні. Я беру булочку. Я беру сир. Я беру салат. Салат.
Я беру помідор. Потім я обгортаю сандвіч серветкою. Який він на смак, я вам розкажу трішки згодом. І знову нам час навідати діточок іншого загону. Хоча в мене зелена стрічка та Smart Angels, тобто розумні янголята, радо прийняли мене у свій загін. Я думаю, ті, кому подобаються фрукти, обов'язково спробують зробити те, що ми зараз будемо витворяти, скажімо так. Ми зробимо фруктове канапе. Отож, приєднуйтесь до нас. Канапе – це крихітний бутерброд масою до 30 грамів і товщиною до 7 сантиметрів. Складається він з крихітних інгредієнтів, зафіксованих спеціальною шпажкою, для того, щоб канапе не розвалилось і гостю було зручно його брати. Це традиційний і дуже популярний вид закусок на будь-якому фуршеті. Так, дівчатка, розказуйте, що ми зараз будемо робити і як його робити? Треба спочатку взяти шпажку любого кольору. Потім ви бачите, що на шпажці верхнім слоєм іде полуничка. Тож спочатку беремо полуничку і засовуємо шпажку до самого верху. Потім у нас іде ківі. А потім вже під кінець іде абрикос. Після того, як шпажка зроблена, ми її покладемо на тарілку. А які фрукти можна використовувати? Чи тільки оцей набір? Можна використовувати любі фрукти, можна і ягоди використовувати, можна навіть, якщо ви хочете овочеві шпажки, то обов'язково можна і овочі використовувати. Я думаю, що це можна і на святах робити. Можна на Новий рік, на Пасхах, можна і просто так їх з'їсти. Якщо ти з товаришами хочеш зробити пікнік, то ти можеш обов'язково зробити ці шпажки. I like the peach, strawberry, apple, banana, kiwi, cherry and many other. А українською? Мені подобається полуниця, яблуко, банан, вишня, персик, ківі та багато інших. Ми в таборі навчаємось різним словам на англійській мові, граємо в різні ігри, співаємо на англійській, розмовляємо англійською. І в нас є свій девіз. Він перекладається, що ми одна команда і завжди йдемо до своєї мети. Ура! Ура! We are happy today! We are team! We are going to win! Діти встигли зробити смаколики і у них залишився час для спілкування з волонтером. I believe that it's important. Я люблю свою професію. Я вірю, що важливо допомагати молоді, дітям та підліткам розвиватися та пізнавати світ. And teenagers to develop and learn more about the world. In my job in Israel, I teach high school kids, so I work with older ages. На своїй роботі в Ізраїлі я викладаю в старшій школі, а тут діти молодші. Але це теж весело, тому що вони дуже відкриті. Вони хочуть пізнати нові речі. Вони тільки починають пізнавати світ. У них є багато запитань про мою країну. Чому я сюди приїхав? Чому обрав Миколаїв в Україні? Що я думаю про їхні домівки, їхні сім'ї, їхні класні кімнати? Хтось запитував спонтанно, а хтось питання записував, аби не забути, що хотілося дізнатися. Що ви любите пити? Okay. I like tomato soup and tomato juice also. Everything with tomatoes. Я люблю помідори і томатний сік. Все з помідорів. І також апельсини. Ви любите подорожувати? Yes, I like to. Так, я люблю подорожувати. Це дуже весело, особливо як сьогодні. Але у мене не завжди є час. У вас є дружина? Ні, я не одружений.
У мене немає дружини. I answer their questions and I tell them how is it for us, how it's different between Israel and Ukraine. And я відповідаю на їхні запитання. Я розповідаю про різницю між Україною та Ізраїлем. Дуже добре спілкуватися з ними. Я бачу, що вони вивчають не тільки англійську, а й отримують іншу інформацію для життя. Мені теж дуже сподобався цей проект. Ми навіть не очікували, що ми займемо перемогу, але ми перемогли, все ж таки пройшли, дуже весело, дуже люблю працювати з дітьми, допомагати їм, тобто ми задоволені, ми стараємося нашого волонтера також прийняти дуже, як сказати, по-домашньому, щоб він себе не відчував незручно. Стараємося робити все для того, щоб він відчував себе як вдома. Відповіді на всі запитання отримали, їжа готова, можемо збирати речі та вирушати на пікнік. Першими завершили дослідники – загін старшої групи, тому вони навіть встигли пограти у ігри. Оскільки вчать складніші слова та речення, то і ігри відповідні, але все ж дуже веселі. Не вірите? Дивіться! Гоу, банана, гоу, гоу, банана! Go, banana, go, go, banana, crazy banana! В Crazy Banana розповідається про те, як готують банани, як їх чистять, збирають. В кінці ми всі кричимо Crazy Banana, це означає шалений банан. Ще одна гра – хрестики-нулики, але з нетрадиційним підходом. Це як звичайна настільна гра, тільки людська. Є дві команди – одні хрестики, а другі нолики. Треба вистроїтись так, щоб в ряд, щоб були або всі хрестики, або всі нолики. І треба сісти першим за лавку, першим за суперника. А чи можна сідати на будь-яке вільне місце? Так, можна, але дуже важко добігти. От я, наприклад, стояла з краю тут, другий номер, і коли сказали мені сідати, я там оббігала хлопчика. Чи можна було це робити? Чи мені потрібно було сісти на лавку? Ні, потрібно просто сісти на лавку. Але... Тобто кожен може сісти на одну лавку, правильно? Так. Да. Якщо там вже сидить мій хрестик, то я вже не можу туди сісти. Ні. Number 2. Number 7. Number 5. Настрій покращився, апетит з'явився одразу ж. Час на пікнік. Я вважаю, що можна і не коментувати, смачно чи не смачно. Бачите, як наминають? Do you like to have picnics in your country? We like it. But in Israel? Так, але в Ізраїлі у нас немає таких гарних місць, як тут. В Україні є багато парків, великих парків. Ви можете виходити на пікнік біля своїх будинків. В Ізраїлі такої можливості немає. У мене дуже великі враження від сьогоднішнього дня. Ми за весь табір такого ще не робили. Сьогодні ми перший раз готували. Сьогодні ми ще не робили такого, не грали в нові ігри, сьогодні ми почали грати. Почали вчити нові фрукти і овочі. Із усього щойно перерахованого Оленці найбільше подобається готувати. Я була дуже ошарашена тим, що ми сьогодні будемо готувати, і в мене були такі відчуття, такі радості, такий наплив, сонячний наплив такий, дуже сподобалося. Я дуже багато готую вдома, допомагаю своїй мамі, адже це мій обов'язок. І сьогодні в лагері я готувала канапе фруктове. Мені теж сподобалось їсти фруктове канапе, адже це канапе зробила я сама. А ви любите пікніки? Як часто разом із друзями так само проводите час? Розповідайте, що вже вмієте готувати та чи до вподоби вам наші сьогоднішні страви.
пишіть мені на електронну адресу. Надсилайте фото та відео. З нетерпінням чекатиму.